Інна Токарєва сьогодні в нас в гостях, організатор фестивалю «Тюльпанова Веселка». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії і принесли нам весну вже. Трошки колекції свої принесла. На жаль, ще, звичайно, не все квітне. Ну, на жаль, на щастя, бо ще буде що побачити. Але я намагалася тут зібрати деяку колекцію того, що, які, в принципі, бувають квіти і тюльпани весняні. Ось, наприклад, отакий дивак. Тобто це теж тюльпан? Це теж тюльпан, це дикун. Ботанічний туркестанський називається. Друзі, розумієте, я би ось так вам навіть покажу, як би вам так показати. Ось такий він. Я би, якщо чесно, побачивши, я б не подумав навіть, що це тюльпан. Ну так взагалі ніхто і не думає, доводиться пояснювати. Цікавий варіант. Так, ну це один із моїх улюбленців, це тюльпан-папуга. Він тільки розпускається, бачите, які його пелюстки. Він надзвичайно великий, красень такий. Трохи жмаканий, не попрасований, як то кажуть. Так, але в цьому його, його краса. Ну і взагалі тут трошки весняної колекції, такої це нарциси. От, наприклад, багатоквіткові нарциси, около кілька квіточок на одній. Тобто я так розумію, що на плантації можна зустріти не лише тюльпани? Звичайно, всі цибулинкові весняні у мене є. Ну всі не всі, але багато що. Саме тому запрошую. А взагалі колекція скільки років збиралася? Ну, в цілому десь років 10, просто спочатку це не планувалося, як створення колекції. Просто прикрашання власної дільниці, там городу, гарна квітка, і ця гарна квітка. А потім десь років 5 тому подивилася вже нічогенька колекція, і ось 3 роки тому вже почала запрошувати людей просто подивитися, тому що краса неймовірна. В соціальних мережах ширилася інформація стосовно того, щоб миколаївці усі бажаючи могли 9-го вже числа відвідати. Так. Перший день, скажімо так, вчора був. Як багато було людей? Ви знаєте, ну як не дивно, людей було досить багато. Бо дощ був. Я навіть не очікувала так. По-перше, був дощ, по-друге, ще ну не вся колекція квітів, тобто дійсно гіацинти, нарциси, тюльпанів ще мало. Але було більше 20 людей, що ну для мене ну, це дуже багато, як на мене, на таку погоду, на такий асортимент. І що більш приємно, ніхто не пішов невдоволений чи розчарований. Обіцяли повернутися наступних вихідних, так це ще все побачить. Найголовніший принцип – це всі споглядають, ніхто нічого не зриває. Звичайно, навіть я не зриваю, це тільки оце виключення для нашої... Ексклюзивно для нас, розумієте? Так що ось таке ви вже в колекції отакі не побачите. Ні, є, звичайно, представники, що ж я останні буду зривати. Звичайно, представники є, просто щоб люди просто побачили, подивилися. На стосовно взагалі сортів, рахували, яка кількість їх? Ну, за моїм підрахунком, десь біля 150. Просто що деякі сорти, ну, таке буває, пропадають, і деякі гарно розмножуються. Я кожного року намагаюся розширювати колекцію, тобто цього року вже буде більше, ніж минулого. Ось, то десь біля 150 сортів. І це лише тюльпанів, друзі. До речі, стосовно території, я зараз спеціально ще відкриваю соціальні мережі, дивлюся на ваші пости, це на 4 сотках, як ви пишете. Так, сконцентрувалися. Звичайнісінький город. Так, звичайнісінький город, але є можливість побачити ось таку маленьку Голландію в Миколаєві. Так. Взагалі, чи плануєте якось іще розширятися, можливо, городи сусідів забирати? Ну, хотілося б, звичайно, але сусіди якось не дуже сприятливо ставляться. Да, вони більш люблять редиску, помідори і такі інші корисні культури, як вони вважають. Але от, що приємно, що приходила пара така, і приємно, що саме чоловік відзначив, це дуже добре, що у вас квіти, а не редиска. Зазвичай чоловіки навпаки питають, а де ж помідорки? Більш прагматично, так? А як же салатик, да. А це саме чоловік сказав, ви знаєте, це набагато цінніше, аніж редиска. Кажу, я з вами погоджуюся. Так, дійсно, ми пам'ятаю, що буквально місяць тому робили анонси в соціальних мережах, конкурси, і від вас саме отримали однією з перших взагалі фотографій тюльпанів. Це, я так розумію, вже тоді вони починали квітнути. Так, деякі тюльпани починають квітнути буквально нос к носу з підсніжками та з гіацинтами. Тобто вони вже відквітли. У мене є кілька таких сортів, і я спеціально навіть запрошувала любителів ранніх тюльпанів помилуватися ними, бо коли вже піде хвиля справжня, їх вже не буде. І до мене приходили і милувалися саме ранішніми квітками, і дивувалися, ну як це ось, ще підсніжка не відквітла, а вже тюльпан. А скільки взагалі буде тривати ось ця тюльпанова веселка для миколаївців? До речі, ще раз нагадаю, що безкоштовна. Безкоштовна, так, це мій принцип. Я вважаю, що краса має бути доступною. Звичайно, я вдячна
коли хтось там, ну, скільки може, дає спеціальну скриньку, ну, на розвиток потрібно ж все ж таки доглядати за цим багатством. Але я вважаю, що краса має бути доступною, і що будь-хто може прийти, подивитися і якось внутрішньо переродитися, просто посміхнутися. Щодо часу, то, ну, за моїми підрахунками, це десь буде до 1 травня, але орієнтуйтеся на погоду, тому що наше сонце, воно досить жорстоке, і коли воно починає працювати, то все дуже швидко відбувається. Тобто, ну, таку хвилю потужну я прогнозую ось десь з великодних вихідних і ще тиждень-півтори. Ось саме цей період намагайтеся, будь ласка, відвідати і подивитися. Ви ж розумієте, що сказавши зараз цю інформацію, ви просто нарекли себе новочасний бум. О, да. Ну, я вже звикла, я вже готова. Минулого року був бум, цього року, ну, може буде ще більше. Я не проти. Ну, хай люди приходять, дивляться, мені не шкода. А я дивлюся, ще є різноманітні варіанти, навіть сувеніри. Так, цього року я ось трошки пішла ще одним шляхом, я зробила кілька магнітиків, це всі справжні фотографії, це не інтернет, це саме моя ділянка, це наша тюльпанова веселка, тобто це і пам'ять, і може хтось подарує комусь другу з іншого міста, це ще, ну, тобто я це показати популяризація і Миколаєва, і взагалі, це буде вам подарунок в вашій студії. О, дякуємо, бачите, напросилися, як то кажуть, дійсно. Ну що ж, друзі, не втрачайте можливості. Давайте нагадаємо, де і як є можливість відвідати. Значить, відвідати веселку можна кожного дня з 9 ранку. Я дуже прошу, якщо є можливість, то обирайте будній день для відвідування, бо на вихідні, самі розумієте, буде дуже багато людей і буде важко все побачити як слід. Та й мені буде легше вас прийняти. З 9 ранку це адреса: вулиця Очаківська, 82, це Варварівка. У мене в Фейсбуці є інформація детальна про то, як дістатися і машиною, і пішки. Тож, будь ласка, завітайте. І окремо прошу, зателефонуйте перед тим, як ви прийдете, просто щоб не потрапити у великий вир людей. І взагалі, ну, я теж людина, можу десь відлучитися. Телефон можна назвати? Так, без проблем. Телефон 050-98-3-00-58. Інна, я всіх чекаю. Отож, друзі, завітайте обов'язково, подивіться на цю красу, яка є в Миколаєві ексклюзивно. А тому не втрачайте можливості, бум, як ми сказали, буде після Великодніх свят і ще десь тиждень-півтори. А тому плануйте свої вихідні. Я нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися стосовно тюльпанової веселки з організатором цього фестивалю Інною Токарєвою. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії з самого ранку.